Інфобус. Клік-клік і онлайн-квиточки до будь-якої точки. Сьогодні вночі повітряні сили знищили 18 з 19 шахедів. Безпілотники збили в межах Одеської, Херсонської, Дніпропетровської, Вінницької, Хмельницької, Київської, Чернігівської та Кіровоградської областей. Тож, дякую також тим, хто боронить наше небо і руйнує плани Кремля знищувати українські міста та цивільні об'єкти. Тим часом неспокійно і на Росії. Настільки неспокійно, що росіянам довелося ховатися у підвалах та навіть сидіти без опалення та світла. І ось, що про це кажуть самі жителі Рефії. Страшно було, дуже близько в цей раз стріляли. Стрелковый бой на окраине села сменился минометной атакой противника, которая продолжалась несколько часов. Жители поспешили в укрытие. На огороде у Елены Ивановны воронки от снарядов. Разбит забор, досталось хозпостройкам. Посечена беседка. Еще внуки были у нас, дочь приехала с детьми. И во время всего этого происходящего сидели мы в подвале. Были нарушены линии газа и электроснабжения. Село почти сутки находилось без света и воды. Последствия артиллерийских атак устранили аварийные службы. Разрушения различной степени выявлены в 6 домовладениях. Один дом сгорел, 3 остались без окон. Этот дом хозяева используют летом как дачу. Осколки снаряда повредили крышу и выбили окна. Повреждена также кровля и в соседнем домовладении. Оперативная обстановка не позволила увидеть нам все разрушения, зафиксированные по домовым обходам. Главное, что никто из жителей не пострадал. Знаєте, що це за така оперативна ситуація? Так от, на кордоні села Теребрино Красноярушського району відбувається щось дивне, а губернатор Білгородської області Рефії В'ячеслав Гладков навіть повідомив про стрілецький бій. Хоча це вже не вперше. До речі, влада російських регіонів, що межують з Україною, регулярно повідомляє про обстріли і удари безпілотниками після початку повномасштабного російського військового вторгнення. А от головне управління розвідки Міністерства оборони України в свою чергу повідомило, що ці атаки здійснили противники чинного кремлівського режиму. Тож, хто вони, ці противники Путіна, і наскільки взагалі потужним може бути їхній рух опору? Ось про це говоримо далі з експертом, адже до ефіру на 24-му каналі долучається Іван Ступак, колишній співробітник СБУ та експерт Інституту майбутнього. Пане Іване, вітаю вас, слава Україні! Вітаю, вітаю, студія, героям слава, дуже дякую вам за запрошення. Дякую вам, що долучаєтеся до нашого ефіру, бо є нам про що з вами поговорити. Дивіться, днями з'явилася гучна заява від Легіону «Свобода Росії». Так от, добровольці цього батальйону пообіцяли повалити Путіна військовим шляхом. Тим часом російські загарбники заявляють, що в них дуже неспокійно у Білгородській області. А 17 грудня навіть повідомляли, що от у селі Теребрино відбувся стрілецький бій. До речі, цей населений пункт розташований неподалік кордону з нашою державою. І тут ще цікавий момент, бо тим часом, за інформацією ГУР, противниками саме кремлівського режиму було знищено взводний опорний пункт російських військ. Скажіть, такі дії, вони є зараз от наслідком успішної операції представників Легіону «Свобода Росії»? Ну так, дійсно, вони взяли на себе відповідальність, і вони кажуть, що ми не бандити, ні, ми не Збройні Сили України, ми росіяни, які хочуть щось зробити в своїй країні. Я вітаю такий крок, це дуже чудово. І такі акції, вони більше спрямовані, знаєте, на що? Ну так, дійсно, нанесені шкоди росіянам, питань нема. Там знищення там 2-3 ФСБшних прикордонників або там декількох російських військових, спалення техніки – супер. Це нормальний, класний результат. Це ще більше спрямовано на те, щоб ті росіяни, які сидять там десь за Уралом або на європейській території РФ, якщо вони не погоджуються з тим, що відбувається. Якщо вони хочуть хоч щось зробити для своєї там країни, яка називається Росія, змінити цей уряд, це зупинити цю війну, але вони не знають як, розуміють, що протест 1К – це 100% адмінарешт, адмінштраф, ну і з великою долою ймовірності, покарання у вигляді тримання під вартою, якесь там серйозне, 3-4 роки. Ну, розумієш, що нічого не зроблять. Підпалити військомат, ну, цього мало, да? Наприклад, не знаю, там
спалити рейки якісь або релейну шафу, ну, немає спроможності. І ось такі ось публічні акції з боку РДК – це така, знаєте, рекламна кампанія для цих людей. О, а сюди я спробую вступити. І людина залишає там Російську Федерацію, не знаю, або через Фінляндію, коли це було можливо, зараз можливо через Арменію, через там якісь інші шляхи, приїздить в Європу, приїжджає в Україну, проходить перевірку з боку української контррозвідки, з боку українських правоохоронців. Якщо немає питань до цієї людини, якщо вона чиста, якщо немає там сумнівів в її намірах, або що вона співпрацює з російською розвідкою або контррозвідкою, то, будь ласка, welcome, заходьте, ось вам зброя, воюйте, плануйте операції на території РФ.